Днями у селі Піски на Лохвичині сталася пожежа. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення, що горить підсобне приміщення школи на вулиці Центральній. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння. Через сильне задимлення працювали в апаратах захисту органів дихання. Пожежу локалізували о 10.12, а о 10.20 ліквідували. Травмованих та загиблих немає. Вогнем пошкоджено стіл, дослідні приладдя та навчальні документи. Закопчено стіни та стелю. Врятовано майно. До гасіння залучили шість чоловік особового складу 9-ї державної пожежної рятувальної частини та одну пожежну машину. Також працівників і техніку комунальної організації місцева пожежна охорона Токарівської сільської ради. Причину пожежі встановлюють.